Франшиза супермаркету «Спар» – це міжнародний бренд, ефективна бізнес-модель, навчання та підтримка. В Сполучених Штатах заявили, що перше обладнання в межах оголошеної нещодавно пакету військової допомоги буде доставлене в Україну буквально упродовж кількох днів. Про це, зокрема, заявив під час брифінгу вчора координатор з стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Він нагадав, що у Сполучених Штатів є великі склади зі зброєю на територію Польщі і каже, що в цьому списку є речі, які можуть бути доставлені туди в дуже короткі терміни за лічені дні, але інші речі займуть більше часу. Водночас, своєю чергою, наприклад, речник Пентагону відмовився детально розповідати, це зрозуміло, про терміни доставки американського озброєння в Україну, але додав, що процес уже розпочався. Каже, що ми вже розпочали процес переміщення деяких видів озброєння, боєприпасів і техніки, які, як вже я згадував раніше, будуть там протягом декількох днів, якщо не раніше. Тож розумію, що цей пакет величезної допомоги, він уже реалізовується, і дещо буде доходити до нас пізніше, дещо буде швидше, але жодного дня Сполучені Штати тепер не втрачають для того, аби доставити нам потрібний вид озброєння. І от, звісно, що такою великим таємницею є, чи доставлять нам ракети «Атакамс», але насправді розуміємо із тих повідомлень, які вже були, що вони вже, можливо, і у нас є, але от стосовно кількості тих ракет, поки наразі невідомо, скільки саме. А, наприклад, нещодавно на днях New York Times писали про те, що близько 100 ракет нам Сполучені Штати передадуть. Але от вчора також, знову ж таки, New York Times вийшла з публікацією про те, для чого саме Пентагон нам надав ці ракети. І от, посилаючись на високопоставленого чиновника Міністерства оборони Штатів, каже він, що мета нових систем великої дальності полягає якраз в тому, щоб посилити тиск на Крим, центр російських повітряних і сухопутних сил, де зараз Росія має відносно безпечний притулок. Але, звісно, що, знову ж таки, цей представник Пентагону відмовився називати точну кількість цих ракет, скільки були відправлені до України, чи ще будуть відправлені. Але тим не менше, вже маємо інформацію про те, що ці ракети таки будуть або є, і обов'язково побачимо, скажімо так, як вони діють уже на полі бою, сподіваємося, найближчим часом. Серед обладнання і допомоги різноманітним озброєнням, які вже надходять, вже оголошені з боку Пентагону і надходять до України, є також і пункти номенклатури озброєння, які стосуються саме авіації, повітряної, скажімо так, складової наших Збройних сил. Це обладнання для аеродромів, це високоточні авіаційні боєприпаси. І, власне кажучи, про те, наскільки є важливою ця авіаційна компонента у допомозі, яка вже надходить або найближчим часом надійде для України, говоримо далі із Анатолієм Храпчинським, заступником генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби і експертом з авіації. Пане Анатолію, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава, доброго ранку. Отже, якраз стосовно цього пункту, який з'явився в переліку різного озброєння та допомоги з боку Сполучених Штатів в першому пакеті, вже анонсованому, хотів би вас запитати про обладнання для аеродромів, про авіаційне обладнання. Чи можемо ми хоча б припустити і зрозуміти, про що йдеться, і чи це якийсь етап підготовки до вже передачі F-16 для України? Чи можна це так сприймати, чи це хибна думка? Ну, давайте почнемо з того, насправді, що якщо ми кажемо про аеродромне статкування, яке передбачає під собою експлуатацію літаків F-16, то стає зрозумілим, в чому саме була затримка в отриманні самих літаків. Тобто ми розуміємо, що частина, наприклад, устаткування передбачалося, надходження цього устаткування передбачалося за рахунок, наприклад, американської допомоги. Тому насправді ми можемо казати, що зараз ми вже набагато ближче до отримання F-16, чим будь-коли. І тут одразу ж відпадають всі питання щодо там публікації New York Times, що до затримки, наприклад, можливості отримання літаків F-16 з боку України. Тобто ми кажемо знов таки, що це була політична воля з боку західних партнерів, і затримка саме могла бути і навіть за рахунок того, що немає звичайного устаткування, наприклад, там водіїв або систем підвозу зброєння для літаків, заправщиків, аеродромного питання, живлення, перепрошую. Тому насправді тут великий перелік устаткування, яке передбачає перед собою експлуатацію літаків класу F-16, на відміну від того, яке є в Україні, тому що воно передбачає експлуатацію старих радянських літаків.